Порахували пасажирів. У Сумах волонтери перевірили приватні автобуси, скільки людей там їздить. Моніторили, зокрема, три маршрути – 3, 4 і 17 А. Їздили один день. За інформацією Максима Корнієнка, у розрахунок перевізників закладена середня кількість перевезених пасажирів за рейс – 12 осіб. Вони ж отримали цифри такі. Обрали три маршрути. Знайшли двох волонтерів, які погодились проїхатися і порахувати, скільки людей приїздить від кінцевої до кінцевої зупинки. Наша ж вибірка не є репрезентативною, бо вона дійсно замало досліджена замірів насправді. Але наші показники показують, що пасажиропоток завищений приблизно в три рази, занижений, вибачаюсь, приблизно у три рази. В різний час доби по-різному люди їдуть. Час пік більше, час вечором менше. Там може вечором одна і дві людини їхати. Хтось щось перевіряє. Я про це перший раз чую. Я в контакті побачив якусь табличку, яку можна від руки самому намалюватися. Коментар інших двох перевізників Олександра Запорожця – це третій маршрут, і приватного підприємства «Сугор», що працює на маршруті номер 4, нам отримати не вдалося. Перший не брав слухавку протягом дня, другий не захотів із нами розмовляти. Від 22 березня на сайті Сумської міської ради оприлюднені проекти рішення про підвищення вартості проїзду у приватних автобусах до 5 гривень. Перевізники, розрахунки їх є в такому діапазоні від 4,50 до 8 гривень. Ми зараз виходимо, і, в принципі, опрацьовує це питання за те, що тариф повинен бути піднятий, але він підніметься, максимум це 4,50. Зауваження, які до них були, вони всі виправили, в тому числі і зауваження по заробітній платі, яка зараз повинна складати мінімум 3,200. Є ті, які є підвищена заробітна платня, але не суттєво. В принципі, зауважень по документам немає. Інформація про кількість перевезених пасажирів, отримана нині, збігається з результатами соціологічного дослідження, яке провела лабораторія «Центр соціально-гуманітарних аспектів регіональних досліджень СУМДУ» у жовтні-листопаді 2014 року. Тоді, нагадаю, обстежили 36 маршрутів. Нарахували, що в середньому приватні автобуси в один рейс перевозять до 35 людей.